У Рівному водій протаранив дві поліцейські автівки і стріляв у копів. Спочатку правоохоронці помітили машину, яка перебувала у розшуку, і спробував її зупинити. Кермувальник натомість натиснув на газ. Почалася гонитва, врешті патрульні заблокували порушника. Тоді він кинувся навтьоки. З собою мав зброю, тож дорогою намагався стріляти. Зупинився чоловік лише, коли почув попереджувальні постріли поліцейських. А що думав вистрілити в поліцейську? Я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просто не стріляє. Пістолет дав осічку, відповідно, патрульні застосовували зброю. Також у відповідь, згідно статті 46 закону України про національну поліцію. Цей чоловік, який затриманий, він у нас підсудний по двом статтям. Це 309 зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж.